У відео поділюся позицією податкової, де вона висловила свою думку про те, як вона буде накривати малий бізнес, якщо, на їхню думку, в малого бізнесу буде замало прибутку. Якщо вам цікаво дізнатися, додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для отримання оплатних юридичних послуг є на відео. Головне управління податкової в Запорізькій області опублікувало новину, в якій розказали своє бачення того, які мінімальні витрати мають бути у фізичних осіб-підприємців. Впевнений, що аналогічне бачення є і у всіх інших обласних податкових, проте вони соромляться їх публікувати. Для того, щоб ви змогли ознайомитися з оригіналом тексту цієї новини, посилання на цю новину залишу в описі до цього відео. Отже, що думають запорізькі податківці на рахунок мінімального доходу підприємців? На їх думку, всі ФОПи, які декларують в рік менше доходу, ніж 144 тисячі гривень, ухиляються від сплати податків. І в зв'язку з цим таких підприємців потрібно включити в план графік перевірок і активно їх перевіряти. Як же ж вони мотивують оці 144 тисячі гривень в рік? Якщо розділити на 12 місяців, то це виходить 12 тисяч гривень доходу в місяць. Саме 12 тисяч гривень в місяць – це та цифра, на думку податківців, яка є необхідною для того, щоб обслуговувати та адмініструвати свій офіс чи торгову точку. До речі, у іншому своєму відео я розказував про те, які максимально дозволені обороти для фізичних осіб-підприємців згідно чинного законодавства у 2020 році. Посилання на це відео залишу в підкастці, обов'язково його перегляньте. В ці 12 тисяч гривень, на думку податківців, включена оплата одного працівника, а саме оплата мінімальної заробітної плати, також включені витрати на оренду офісу та на податки, вони сюди закладають 1000-1500 гривень. Також вони в обов'язкові витрати ФОПів включають обслуговування касового апарату 500 гривень в місяць і 500 або 2,5 тисяч гривень вони закладають на всякі дозвільні документи або ліцензії. Звертаю вашу увагу, що мінімальні витрати для ФОПів не передбачені жодним законодавством, тобто немає ніде в законі написано, скільки мінімально ви маєте тратити для того, щоб бути підприємцем, або скільки мінімально ви маєте заробляти, коли ви фізична особа-підприємець. Напроти, в законодавстві вказано, що ваші доходи мають бути реальними, тобто скільки ви заробили, стільки і задекларували. Проте часто підприємці мене питають, скільки мінімально треба задекларувати доходу в ФОПу для того, щоб не мати ніяких проблем. Це питання здається завідомо неправильним, оскільки в принципі ти маєш задекларувати рівно стільки, скільки ти заробив, і це мало би бути нормальним. Але знову ж таки, що ми бачимо, якщо ви задекларуєте менше ніж 144 тисячі гривень прибутку в рік, то скоріш за все вами зацікавляться. В зв'язку з тим, що вами зацікавились, вас внесуть в план графік перевірок, проведуть вас перевірку і будуть вас ретельно допитувати, чому ж ви так мало заробляєте. З іншого боку, є і інші нюанси. Який прибуток треба декларувати, щоб не було перевірок максимальний? І тут, по моїй практиці, по практиці моїх клієнтів, видно, що якщо ви декларуєте дохід понад 1 мільйон гривень в рік, то, скоріш за все, перевірку вас призначать частіше, ніж у вас би був менший задекларований дохід. До речі, поділюся і іншою ситуацією, яка сталася на практиці із моїм клієнтом. Один з моїх клієнтів завіз офіційно на територію України товар, розмитнив його на суму 9 мільйонів гривень. І, власне, податкова постійно йому пише листи і питає, а коли ж ти цей товар продаш, де ти його зберігаєш, просить подати довідку 20 УПП, а також питає, коли вже з цього виторгу буде сплачений податок. До речі, про довідку 20 УПП я вже знімав у своєму окремому відео, розповів, чому її мають подати майже всі. Якщо вам актуально дізнатися, посилання на це відео залишу в підкасті до цього відео. Сподіваюсь, це відео вам було актуальним і дозволило знайти відповідь на деякі запитання. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.